Валерій Димов, політичний експерт, долучається до нашої розмови. А, пане Валерію, як вам така історія от з Петром Порошенком? Що могли або не поділити, можливо, от у нас тут експерт включався політичний, каже, що вочевидь, що не поділили щось Жванія і Порошенко, або, можливо, Порошенко щось йому там не віддав. От і ваша думка, що це за сплеск такий емоцій від колишнього поплічника п'ятого президента? Ну, слово «поплічник» має певну міру негативне значення. Знаєте, я людина, яка професійно вмію аналізувати тексти, вибачте за таку саму репрезентацію. Так от цей текст словами Кернеса Добкіну по-дібільному написан. Ну, насправді, Жванія говорить про те, що вони захопили владу разом з преступною злочинною групуванням, разом з Порошенком, і він також захопив. А скажіть, будь ласка, а де Жванія? По суті, таке. Ні, вибачте, я дозволю собі далі продовжити. Ага. Але ж Жванія якраз не опинився. Жванія якраз не опинився при владі. Тобто він фактично в цьому тексті здає себе з потрохами, тобто він показує свою заздрість і своє задоволення тим, що він не опинився у владі. Тому що, нагадаю нашим глядачам, що пан Жванія завжди звик бути при владі і одразу перекидався до тих, хто отримував цю владу. Ну, нагадаю просто, що він був вашими словами поплічником, а я сказав би все-таки словами соратником президента Ющенко. Потім він був звинувачений Юлією Тимошенко в числі любих друзів. І потім цей любий друг Ющенка перебіг одразу до любої подруги Тимошенко. І коли її запитали про це, вона сказала, ну да, в мене є олігархи, але вони в мене на перевихованні. Потім Жванія знов очолив практично і профінансував групу «Народна самооборона» в складі Ющенка, який також, насправді, тоді приходив, ну, раніше був у владі і приходив до влади у парламенті. Тому, насправді, він, скажімо так, потім цю групу передав регіонам, коли Ющенко і Тимошенко програли на виборах Януковичу. І вся група «Народна самооборона» перебігла до тепер Януковича. Він при ньому був при владі. І зрозуміло, що в останній момент, розуміючи, що Майдан переможе, він перемітнувся зі певною мірою зі своїми прихильниками, в тому числі вийшовши з фракції партії регіонів, до тих, кого він вважав переможцями. Але він був токсичний в новій групі, і він не пішов в списках блоку Петра Порошенко. Дуже був ображений, тому що програв на Одещині мажоритарку, хоча балотувався він з прапорцем блоку Петра Порошенка. Тому зрозуміло, що він не був при владі, і звідси, вибачте за другу професійну саморепрезентацію, я ще фахівець психоаналізу, з другу цей комплекс, він завжди був при владі, а тут він вважає, що він зробив дуже багато, але не опинився при владі. Ось вам суть цього по-дібільному написаного тексту. То чи що можна вірити, пане Валерію, то чи можна вірити Жванії після оприлюдненого вами от інформації? Я просто проаналізував текст, який по-дібільному написаний. Я вважаю, що не можна Жванії вірити, тому що його сама біографія говорить про це. Розумієте, в чому справа? Навіть в тому, де є, фігурує реальна там цифра, так, припустимо, де можна умовно розслідувати ці речі, а це єдине, що, знов-таки, якщо налівати текст, що нібито через посольство України в Німеччині передавалися гроші, але увага, хіба насправді це Порошенко передавав? Я просто кажу, він пише, що Жванія в інтересах Порошенко передавав. Як це можна довести ну, в будь-якому кримінальному розслідуванні? Мало ли в яких інтересах зараз можна звинувачувати мене, що я говорю? Можна також сказати, що я в чих от інтересах, а ви ж мене запитуєте як політичного експерта. Мало того, хтось дійсно буде вважати, що воно працює проти Жванії, наприклад, в пользу Порошенка. Але ж ми з вами говоримо про зовсім інші речі, не про інтерпретацію моїх слів, а про те, яким чином я використовую аргументацію. Так само і там. Жванія давно ще фігурував, наприклад, в звинуваченнях Березовського при власненні 30 мільйонів на помаранчеву революцію. Пам'ятаєте цю історію? Багато що можна говорити. Але питання в тому, що за Порошенка проголосувало 55% українських громадян. І ставити під сумнів їх вибір, ну, жоден суд не буде. Бо це насправді перевищення повноважень. Можна там довести якісь гроші, теоретично, якщо навіть щось таке було. Але яким чином воно впливає
до обвинувачення Порошенка в нібито захопленні влади. Тобто я, грубо кажучи, кажу, що тут немає ані кримінальної, ані якоїсь, знаєте, скажімо так, іншої складової в цьому тексті є образа людини. І тут виникає в мене інша алюзія на те, що в нас НАБУ буквально напередодні цієї заяви Жувані розслідувала практично за кримінальним, є підозри, 20 підозр суддям Київського окружного адміністративного суду Павлу Вовку в захопленні влади. І там є слова, Паша, так що як владу будемо брати? Головне, її не потеряти. І там є в тому числі Жування за скажімо так, поданням якого нібито розглядалося, потім Жвані сказав, що він цього не писав, то він писав, то він не писав. Знаєте, це у Райкіна, тут читаємо, тут ми рибу заворачуємо. І це дійсно було в інформаційному потоці. Я те, що, скажімо так, в умовах передвиборчої кампанії була такий вкид, що окружний адміністративний суд заборонив тим, хто мав владу при Петру Порошенку, значить, виїзд з країни. Це зрозуміло, що впливало на виборця, який думає, що, ну, якщо заборонили, напевно, вони бояться, напевно, вони злочинці. Отут є дійсно та складова, можливо, в злочині впливу на думку виборців. І тут Жванія також був фігурантом цих плівок. Тому тут, а, ображення людини, яка вперше за своє життя не опинилася при владі, б, є ті речі, які насправді намагаються відмити біографію Жванію і знов його презентувати, можливо, для нової влади, а вже в іншій, в якій іпостасі, ну, зрозуміло, що я, ну, певну міру не заздрю Давиду Важайовичу Жванії, тому що раніше він був, ну, скажімо, в більш статусному і в більш, ну, скажімо так, провідному положенні в українському істеблішменті. Зараз це образа людини, яка опинилася на маргінесі. А до чого може призвести, власне, ця образа? І чи вбачаєте, можливо, ви знаєте, тут, можливо, тут такий певний зв'язок з плівками Деркача? Чи проглядається якась паралель? Тут проглядається паралель з намаганням певною мірою впливати навіть не так на владу України, як на саму Україну. З плівками Деркача тут пов'язують тільки, ну, знаєте, фейковість і інтереси тих, фейковість тих, хто це монтує або, скажімо так, відтворює. Я просто кажу зараз про Деркача, тому що там плівки, на мою думку, абсолютно скомпільовані, сфальсифіковані. І вони мають одну ціль – це послаблення позиції України, скажімо так, в тій гібридній війні, в тій агресії, яку веде Росія проти України, і позбавлення її фактично безпрецедентної двопартійної підтримки в американському конгресі, тому що ми знаємо, що бути об'єктом внутрішньополітичних розкладах в США для України вкрай невигідно, коли США залишається нашим провідним партнером і підтримує Україну в протистоянні проти Росії. З Жванією ми бачимо намагання певною мірою також делегітимізувати ті події, які відбувалися в 2014 році. І також це працює на Путіна, на Росії, тому що делегітимізація української влади, яка прийшла після гауляйтера Януковича, є в тому числі завданням, ну, на інформаційному фронті цієї гібридної війни. Тут вони співпадають. Тому я не буду говорити, що вони розроблялися в одному, в одній башні Кремля або в іншій башні Кремля. Зрозуміло, що Деркач є відвертий ФСБшник і ніколи цього не приховував і завжди був з цим пов'язаний. Ну, Жванія певною мірою, я вже сказав, мені навіть шкода його як людини, тому що займатися такими дрібними речами, як він робить зараз, ну, принаймні, я не очікував би це почути 5 років тому або 7 років тому. Ну, тобто виходить, що це таке зараз спроба, ну, мочилова, як то кажуть, да, в народі. А кому от наразі може бути ще так вигідно? Тому що, ну, там, наприклад, є в нас спостереження за певним падінням рейтингів президента, а тут ще намагаються, це виходить, що намагаються знищити ще конкурента, ще такого потопити? Чи як оце виглядає? Буквально 1,5-2 хвилинки, бо нам треба ще одну тему з вами обговорити. Ну, у Жванії це образа на Порошенка, щоб довго не говорити. Це образа на Порошенка і намагання знов увійти в обойму тих людей, які, ну, принаймні, ми зараз обговорюємо його, тобто багато хто вже забув, хто такий Давид Важайович Жванія.
намагання десь знову бути присутнім. Ну, а яка, дивіться, які це політичні силі ще може вигідно бути? Да? От ці заяви, ці плівки Деркача. Кому? Кому вигідно зараз топити попереднього президента? Хоча, кажуть, в нього і не, ну, далеко не найвищий рейтинг зараз в плані політичних амбіцій, в плані президентського крісла. Ну, по-перше, в нас поки що немає президентської кампанії, тому говорити про рейтинг Порошенка сьогодні складно. А те, що втрачає Зеленський, це також однозначно. По-перше, негативне ставлення до нього перевищило позитивне. Ну, ми зараз про Порошенка ставлення кажемо, так, про кому тут вигідно. Хто і кому він конкурент зараз? Я сказав перше, це вигідно Путіну, тому що я вже сказав чому. Це вигідно проросійським силам, це вигідно реваншу. Я завжди кажу, що інтереси цих сил збігаються в Мочілові, вашими словами, Порошенка. Для перших, це легітимізація того, що відбулося в 2014 році, і влада, яка прийшла після Майдану, і Революції Гідності. Для других, це насправді вигідно, тому що вони і були тими прибічниками, ну, Портнови і сьогоднішнього ОПЗЖ, прибічниками Януковича, для них також легітимізація Порошенка є вигідною. І третє, це зрозуміло, що вигідно відвертим реваншистам. Нагадаю про те, що ДБР очолює адвокат Януковича Бабіков. Ми бачимо насправді на сьогоднішній день відвертий реванш, в тому числі в тих плівках НАБУ, які в окружному адміністративному суді, це насправді показано. Тому є три сили, яким це вигідно. Почув. Всі вони намагаються конвертувати антирейтинг Порошенка, який також виник, але це предмет нашої іншої коментарів не без, скажімо, впливу Росії і того, що вона виграла цей етап в інформаційній війні, розділивши українське суспільство, яке до того було єдиним протистоянні Росії, тому це вигідно, ще часів китайських стратегем. І зрозуміло, що вони намагаються конвертувати цей антиретен в свою політичну підтримку. Так, от добре, ставимо тут крапку, пане Валерію. Пане Валерію, ставимо тут в цій темі крапку. Ще одна тема. От за збереження нинішньої ситуації в Україні можливий ще один Майдан. Таке в етері 4 каналу заявив екс-віце-прем'єр-міністр України Роман Безсмертний. Окрім того, політик висловив думку, що президент Зеленський не добуде до кінця своєї каденції і розписав три можливі майбутні сценарії для України. Давайте послухаємо і обговоримо зараз. При збереженні нинішньої ситуації я не бачу, щоб нинішній президент добув каденцію повну. А далі? А далі у нас є декілька варіантів дій. Варіант перший – це коли президента як інституту взагалі не буде. Що, в принципі, не найгірше? Вибачте. Не найгірше. Коли є парламентська республіка нормального європейського зразка, так. Чим зле? Ну, промовишся двопарламент. Друге, це якщо в середовищі військових з'явиться диктатор, він себе проявить. Нема такого. Немає, слава Богу, що немає, бо це дуже заманливий шанс. І причому ви знайдете прихильників в усіх таборах, які побіжать і потім будуть плакати, але ж побіжать туди. Третій варіант – це те, що на нас нависає, це коли сусід зайде сюди армією, танками. І я цього найбільше остерігаюся, тому що сусід тільки чекає ситуацію, щоб тут виник конфлікт. Радує те, що страх перед сусідом таким змусить нас думати і змусить нас вийти на рішення. І я сподіваюся. Пане, так, будь ласка. От, власне, почули ми ось такі аргументи від спікера. От, і загалом я ще наведу одну думку публіциста, журналіста Віталія Портпортникова. Він також каже, що Майдан можливий третій в Україні лишень із тієї ймовірності, що Зеленський його і діюча влада розверне у бік Росії, але це неможливо, бо тому що Зеленський має рахуватися із електоратом проукраїнським, проукраїнського налаштування. А може бути ще такий варіант, сценарій, коли може вийти Майдан, це економічний, коли люди просто змушені будуть виходити, аби годувати своїх дітей. Які сценарії взагалі розглядаєте ви? Ну, ми намалювали три сценарії і два підсценарії одного ж сценарію. Я почну з останнього. Майдани не виходять, не збираються в силу економічних обставин. Майдани завжди не за ковбасу і навіть не за землю, а завжди за волю. Майдани завжди складно спрогнозувати їх час, але точно можна спрогнозувати
скажімо так, їх ймовірність і ворогідність. Я завжди казав і завжди буду повторювати, що Майдан можливий в Україні саме в тому випадку, який ви назвали під сценарій у варіанті Портнікова. Це якщо Зеленський перейде червоні лінії, або він послабиться до такої міри, до якої насправді витвориться вакуум цієї сили, яка буде керувати Україною в умовах російської агресії. І тоді, знаєте, коли Янукович з країни, зрозуміло, що треба було брати владу, тому що ну, вона була насправді і не було. Да? І тому насправді цей варіант можливий. В варіантах, які палював пан Безсмертний, перший варіант – це найбільш небезпечний. Парламентська республіка в умовах війни – це відсутність того, хто бере на себе відповідальність. І саме тому вона вигідна антиукраїнським силам, тому що завжди з 7-15, ну, повний час ще в середньостроковій перспективі, а у нас війна завтра не закінчиться, певний час оці 15-18% проросійські налаштованого електората, для яких будь-яка українська влада гірша, ніж російська, вони будуть торгувати 7-15% в 18-му парламенті, нав'язуючи повну міру цей порядок денний. І тоді багато хто буде йти на поводу тих речей, враховуючи низку обставин, розриваючи Україну. Думаю, що насправді Майдан можливий, я про це неодноразово говорив, тому що сам пан Зеленський зупинився у передумови. Нагадаю, що пан Зеленський розганяв минулу Верховну Раду на підставі 90-ті Конституції, на підставі нібито невеликих рейтингів. І тоді, коли Конституційний суд ухвалював рішення щодо цього питання, то 60% українських громадян вважали, що можна не виконувати рішення суду. Увага, це найвища інституція, яка трактує найвищий і головний закон, який мають покоруватися всі громадяни України, всі гілки української влади. Так от, громадян України вважали, що можна не виконувати це рішення, якщо воно буде на захист Верховної Ради. Тому сам президент Зеленський став тепер залежним від цих рейтингів. Тому коли вони, наприклад, програють або не отримують точно тих результатів, які могли би вони отримати на місцевих виборах осінню минулого року, коли помогла інша доктрина, то насправді вони стануть заручником рейтингів і їх політичні опоненти, які матимуть кращі результати, будуть вимагати розгону українського парламенту вже на підставі недовіри. І вони точно ситуацію розхитають. Тоді президент Зеленський насправді буде мати меншу фракцію. І тому президент Зеленський буде мати меншу підтримку. І тому будуть працювати інші політичні процеси. І це, ще раз наголошую, в умовах війни і агресії Росії, почули, яка буде ще далі розвиватися ситуації, тому що це і вигідно. І почули, тоді в таких умовах можна ситуація, в якій люди, як носії суверенітету, відповідно до того ж самого рішення Конституційного суду, посилаючись на статтю Конституції, вони можуть взяти ту владу, яка насправді не зможе забезпечувати опір російській агресії і стали розвиток українського суспільства. Дякуємо. Час. Почули вас. Дякуємо вам за ваші думки. Наразі у нас це все. З вами був Євгеній Агарков, Анна Мартищук. Побачимо.